Сьогодні на Тернопільщину приїде предстоятель Київського патріархату, святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Про це повідомив прес-секретар Української православної церкви Київського патріархату Олексій Головацький. Перебуватиме на Тернопілі святіший владика два дні. Він освятить настінні розписи пантеону святої праведниці Анни в селі Лішня, відвідає Кременецький собор Преображення Господнього, побуває на місці будівництва кафедрального собору святих Костянтина та Єлени у Тернополі. Святійший патріарх найперше приїжджає з архіпастирським візитом на тернопільську землю відвідати свої кафедри, як він об'їжджає і всі кафедри України. Він буде освячувати на Кременеччині в суботу. Село Коликів – це невеличке село, 80 дворів, але вони за два роки побудували це село, намагалось побудувати новий храм. Воно тому три роки перейшло з Московського патріархату, Київський патріархат, і за два роки вони збудували повністю новий храм. І святійший патріарх буде освячувати цей новий храм. Він приїжджає зранку, в 12 годині ми його зустрічаємо на кордоні, потім їдемо в Лішню село, там є побудована капличка пантеон, де є меморіальні плити наших загиблих воїнів, які віддали своє життя на сході України, на Донбасі. Він буде освячувати розписи цього пантеону, бо це такий пантеон є один в Україні. Потім він освятить в Преображенському соборі Кременця ікону величезну, 70 квадратних метрів ікона. Цієї доби лікарі швидкої в області 487 разів виїжджали на виклики. В Тернополі 177 разів і госпіталізували 44 людини. За ніч в обласному центрі було 89 викликів до медзакладів, карети швидкої за ніч відвезли 21 людину. Близько другої ночі лікарі виїжджали на виклик в один із розважальних закладів, що на масиві Сонячний у Тернополі. Там побили 29-річного хлопця. Зі струсом головного мозку карета швидкої доставила травмованого до обласної університетської лікарні. Про це повідомив старший лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. І на завершення пропозитивне. За добу у Тернополі народилося 19 немовлят. У перинатальному центрі, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 9 дітей, 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Наталя Ятищук. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 10 діток, 5 хлопчиків і 5 дівчаток. Серед дівчаток є двійня. Про це розповіла акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось за півгодини.